Сенсаційна поразка кіровоградських бейсболістів. У селищі Новому розіграли фінал Чемпіонату України серед кадетів. Учасниками змагань стали команди з 8 міст України. Чемпіона країни визначали на стадіоні «Юність». Последние две недели интенсивно детский центр «Юность» выделял финансы определенные, плюс людей дал для того, чтобы, так сказать, подкрасить и сделать хотя бы косметический ремонт и в дагаутах, и в судейской. Кировоградские бейсболисты перемогли суперників з Києва, Донецька та Ілічівська. Але єдина поразка у груповому турнірі від команди з Рівного не дозволила нашим землякам боротися за чемпіонство. Кіровоградці треті. І лише вдруге за 14 років нашим кадетам не вдалося виграти золоті медалі чемпіонату. Важны ключевые игроки, в данном случае команда того же Ровно. То есть мальчик очень хороший питчер, подавал очень хорошо, не дал отбить результативно. Мы же в ответ не смогли противостоять, так сказать, своим питчерам. А это, ну, в принципе, основа игры. И, наверное, стоит подумать, в чем ошибки. Чемпіонами ж стали бейсболісти з Рівного. Цей турнір – один з етапів міжнародної літл-ліги. Тож переможці здобули путівку до Польщі, де з 13 липня розпочнуться фінальні змагання ліги. Координатор літл-ліги американець Василь Тарасько високо оцінює шанси українських бейсболістів успішно зіграти у фіналі європейського раунду. Україна кожен рік виступає на чемпіонат Європи. І ми вже, знаєте, три рази послали чемпіонат Європи до Америки. То було старші діти, але світ знає, що Україна грає бейсбол і краще грає. А наші бейсболісти обов'язково зроблять висновки з цієї поразки і візьмуть реванш у новоспечених чемпіонів, каже Сергій Лимаренко. З 5 по 9 в Сімферополі буде цебовське соревнування, то чемпіонат України серед федерації, відповідно, будемо там старатися реабілітуватися. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.